півгодика. Півроку богданці поставили діагноз гіпермобільність суглобів. Для мене це був шок, але вона в мене дівчинка дуже активна. Коли їй було 2,5 роки, я не знала, куди себе діти. Тож вирішили віддати її на танці. Але в такому ранньому віці нас не брали, взяли тільки в 3,5. Однак до танців душа в Богдани не лежала, тож мама забрала її. Наступним етапом в кар'єрі стала циркова студія. Але до свого тренера спортсменка потрапила не одразу. До мене вона потрапила в групу. Я звернулася до нашого головного керівника студії з проханням надати мені дівчинку, бо в мене не вистачало. У мене була група хлопців і дівчат якось не вистачало. Вона мені порадила, що є в неї дівчинка така хороша, вона мені її приведе до групи. Починала Богданка з парної акробатики. Згодом почала працювати самостійно у техніці каучук. А зараз ще еквілібр освоїла. Може виникнути враження, що все це давалося їй з легкістю. Але насправді над деякими трюками дівчинка наполегливо працювала місяцями. Каже, бажання здатись ніколи не виникало. Над одним з них вона й зараз працює. Я зараз вчусь стояти на одній руці. Навчаюсь вже досить довго, але думаю, скоро все вийде. За 6 років в дівчинки зібралась чимала колекція нагород, навіть приблизну кількість яких їй важко назвати. В мене є окрема шафа, де стоять усі мої кубки, і окремо під написом «Циркова студія» в мене висять медалі. Минулого року спортсменка встановила рекорд України, відтворивши так званий трюк сестер Рос, піднявши зубами з підлоги 13 яблук за 1 хвилину. А вже цьогоріч Богдана побила 2 рекорди одночасно – і особистий, і світовий, піднявши 16 яблук. Дівчинка йшла до цього впродовж 3 років. Я постійно тренувалась, щоб побити свій рекорд, щоб результат був не на 1 яблуко більше, а хоча б на 2, але вдалося збільшити на 3. Сьогодні ж Богдана планує надалі виступати сольно та хоче освоїти повітряну гімнастику. Також вона вже має напрацювання та ідеї для майбутніх досягнень, та можливо навіть рекордів, але поки що воліє тримати їх у таємниці.